Сьогодні вранці одеситів шокувала новина про жахливе вбивство на вулиці Середній. Там чоловік знайшов обезголовлене тіло своєї доньки. На місце одразу ж прибули працівники прокуратури та поліції. Варто зазначити, що відсутньої частини тіла так і не знайшли. Правоохоронці відпрацьовують одразу декілька версій. Проведено досить об'ємну роботу, встановлені всі камери відеофіксації по периметру, тому я думаю, що найближчим часом ми будемо розуміти обставини вчинення цього жахливого злочину. Обстановка спокійна в квартирі дійсно була порушена, але я скажу, що такі речі, як мобільні телефони, як кошти в жіночій сумочці, які була на місці, були присутніми. Тобто є, я ж кажу, декілька версій. Зовсім нещодавно стало відомо, що зусиллями прокуратури до державної власності був повернений один із санаторіїв області. І, як виявилось, це лише початок. Зовсім скоро суд має ухвалити рішення щодо підприємства «Лагуна Рені», яке має пряме відношення до так званої справи Курченко. Зазначу, що номінальна вартість цілісного майнового комплексу складає більше, ніж 100 мільйонів гривень. Зазначу, що вказане рішення далося правоохоронцям, які, як завжди, у нас в регіоні працювали злагоджено і успішно, не так просто. Чому? В ході розслідування на вказане майно було накладено арешт з метою недопущення його незаконної реалізації. Але всі необхідні папери вже підготовлені, тому залишилось дочекатись тільки того моменту, коли рішення суду вступить в силу. Правда, сама справа Курченка ще далека від завершення. Незважаючи на те, що один із фігурантів, який, за словами прокуратури, відповідав за технічні моменти, активно співпрацював зі слідством. А в цілому, початок 2018 року видався ударним у плані боротьби із корупцією. Лише за останні 2 місяці затримано на отримані неправомірної вигоди, іншими словами кажучи, хабарі, це заступник начальника відділення поліції, це сільські голови, митники, працівники ДФС. Лише за останній тиждень на гарячому затримано 9 осіб. На минулому тижні із них ліквідовано злочинну схему на митниці. Що ж стосується розслідування по трагедії в таборі «Вікторія», час, відведений директору табору на ознайомлення із звинуваченням, вичерпався, і сторони офіційно перейшли до суду. Що ж стосується екс-заступника мера Зінаїди Цвірінько, то її справа припинена до того моменту, як її випишуть із стаціонару у лікарні. На додачу до всього, Генпрокуратура влучила ще 3 підозри колишнім керівникам ГУ МВС у рамках кримінального провадження у справі 2 травня. І ці факти разом лише в черговий раз підтверджують. В судовій системі правосуддя не буває блискавичним.